І російський добровольчий корпус, який воює за звільнення Росії від диктатури, показав фрагменти боїв за село Козинка Грайворонського району Білгородської області на відео операції 2-го штурмового взводу. Тут я нагадаю, що 12 березня РДК разом з Легіоном Свобода Росії та Сибірським батальйоном зайшли в Курську та Білгородську області, де періодично завдають ударів армії країни-терористки. Мирних жителів заздалегідь попередили, щоб вони не постраждали від обстрілів. Ну, відомо, що кадрова армія РФ часто ховається в житлових районах. Більше можемо розпитати в Олександра на псевдо Фортуна. Це голова штабу російського добровольчого корпусу. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре. Добрий день. Власне, розкажіть, чи триває, як триває операція російських добровольців у Білгородській, Курській областях? Що зараз відбувається у прикордонних районах і які заклики, можливо, є до місцевих? На сегодняшний день продолжаются боевые действия. По большому счету, если мы так в двух словах скажем, идет расширение серой зоны и укрепление на уже взятых позициях, взятие этой серой зоны уже под непосредственный контроль русского добровольческого корпуса. Вот. По большому счету сейчас там в основном идет артподготовка и работа ДРГ с нашей стороны. Активні бойові дії російських добровольців тривають вже 2 тижні поспіль, але ми пам'ятаємо, до речі, що ваші побратими і анонсували, власне, що ситуація буде розвиватися щонайменше кілька тижнів. Чи змінилися ваші цілі та завдання на території Росії, скажімо так, від початку чергового заходу до сьогодення, до цих днів? Нет, задачи не изменились, все идет по ранее запланированному сценарию, то есть мы и ранее озвучивали и наши военные цели, и политические цели, то есть сейчас создается и расширяется большая серая зона, которая должна стать прообразом, по сути, демилитаризованной зоны, которая позволит обезопасить приграничные города, такие как Харьков, такие как Сумы и ряд других населенных пунктов, которые, по сути, вплотную к границе находятся. Вот. Демилитаризованная зона – это залог безопасности. І розкажіть, з ким безпосередньо стикаєтеся в Брянській та Курській області, так? Які сили і засоби протистоять вам зараз? І ви також говорили про те, що десятки військовослужбовців Збройних сил Росії берете у полон. Чи є серед них військовослужбовці-строковики, учасники приватних військових кампаній, ті ж кадирівці, і яка їхня подальша доля? Давайте я с конца начну. На сегодняшний день мы говорим о 37 военнопленных. В основном это контрактники, представители спецподразделений, либо кадыровцы, либо представители ЧВК в плен на сегодняшний момент не попадали. По большому счету, собственно, там и на поле боя контрактники присутствуют в своей массе. Ну и, соответственно, в плену также находятся они. Они все переданы украинской стороне, им оказана медицинская помощь необходимая, кому требовалось. Все с ними в порядке, они переданы для пополнения обменного фонда. Если мы говорим о противнике, в основном, опять же, это контрактники, мотопехота обычная, срочников не обнаруживали. Было небольшое присутствие кадыровцев, но совсем там такое эпизодическое, очень небольшое. И от спецслужб были представители главного разведывательного управления Министерства обороны Российской Федерации. С ними был боевой контакт, то есть с ними велись непосредственно стрелковые бои, в ходе которых они потеряли ряд личного состава, часть отступила, но в российских пабликах, новостях там даже были подробные сводки с именами, фамилиями, все это было рассказано. Знаєте, коли росіяни, їх Міноборони і Генштаб втрачають росіян як бійців і не шкодують за цим, тут все зрозуміло, в принципі. Але щодо цивільних, от виникають питання. Ви ж намагалися організовувати гуманітарні контакти з представниками путінського режиму щодо евакуації мирного населення, гуманітарних коридорів, тощо. Ми пам'ятаємо, що встановлювалися оперативно блокпости, цивільних не випускали з тих районів, де точилися бої. Все ж, як ви можете пояснити з вашої точки зору цю реакцію місцевої влади?
Ну, здесь на самом деле нет ничего нового. Это обычная практика и региональных властей, и федеральных властей. Это такой, на мой взгляд, отголосок советской системы докладов, когда власти, находясь на местах, боятся просто элементарно доложить наверх о том, что существует огромная проблема. И в целом, если мы посмотрим на ситуацию, Путин, входя в свою очередную каденцию, впервые в новейшей истории России, входит в нее с огромным военным конфликтом уже непосредственно на территории Российской Федерации, с которым никто ничего не может сделать. Естественно, ожидаемая реакция властей, федеральных в данном случае, это просто либо преуменьшение этого факта, либо его умалчивание. Что, собственно, и было сделано. Мы неоднократно выходили на власти региональные с просьбой организовать гуманитарные коридоры. Мы сами готовы были их организовать. Власти игнорируют эти призывы, сами гуманитарные коридоры не организовывают. Более того, как правильно было замечено, были выставлены блокпосты, которые препятствуют выезду мирного населения с территории, где ведутся боевые действия. Що ж, Олександр, дякуємо вам за долучення до ефіру. Ви ж, звісно, в першу чергу своїми діями і діями побратимів допомагаєте собі звільнити вашу країну від диктатора і його режиму. Дякую. Але допомагаєте так само і нашим бійцям, і всім українцям. Олександр на псевдо Фортуна, голова штабу російського добровольчого корпусу РДК.